А ви з перших днів, з 24 числа, да, тут? А? З 24 лютого тут, так, да, знаходитесь? Так, первого дня. Ось то як бахнуло, і ви змушені ми сюди були? Так рішили, у нас був маленький ребенок, от, нікуди було, а високий етаж, ми... І це сьогоднішній день ви тут, і так не уходили нікуди, так? Да? Ну, ходимо там немножко періодично, я не сама, мені тут... У вас уже коллегия, семья такая, да? Было семеро вначале. Вот. А молодежь немножко с ребенком подальше уехали, чтобы безопаснее было. И вы тут и днюете, и ночуете, тяжело, да? Здесь холодно. Здесь же, видите, как там у меня 100 одежек. Вот. И все вот это самое. Все закутано. Без движения. Когда что-то делаешь, оно теплее. Ну, условия такі, так і живемо. Можливо, якісь побажання є у вас там з гарячою їжею, чи побажання? У вас все нормально? Ну, які побажання? Щоб скоріше війна закінчилася, щоб наші ребята не гибли, вот. Щоб повертали всі свої сили. А битові такі побажання є якісь там? Які ще? Ну, наприклад, їжа, чи у вас з їжею нормально ну, все? Це житті наші, так? Ні, з їжею нормально у вас все? Ну, ми вважаємо, що ми ще у нас... По сравнению с тем, которые сидят там в погребах или в этом самом, конечно, более-менее. Вот. Мы еще живы, слава Богу, тут что-то нам еще кушать приносят понемножку. Вот. Так что мы, ну как, ну довольны, мы в безопасности, понимаете? Ну, хай Господь бережет вас. Молюсь за воинов, вот, за людей. Конечно, страшно, что люди гибнут там и в таких условиях живут. Так что по сравнению с ними мы, самое главное, что мы живы. А куда вы это там, это самое?